Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогоднішнє відео є продовження попереднього відео на моєму каналі по створенню вітроколеса своїми руками. В сьогоднішньому відео я буду кріпити махи до ступиці. Ось я нарізав струби профільної 50 на 30, 8 кусків по 1 метрові і буду їх приварити до такої ступочки. В трубі можна поробити заокруглення, щоб плотно прилягала до ступиці. Отак. Основна проблема полягає в тому, що правильно їх розмістити в одній площині і на однаковій відстані, і під однаковим кутом. Тобто, щоб вони йшли перпендикулярно. Не отак, не отак, а суто, перпендикулярно до ступиці. Для цього я буду використовувати невідові труби 50 на 30. В моєму випадку шестерню. Можна буде що інше заради площини, плиту. А я, так як я не мав нічого підходящого, я буду використовувати шестерню. Діаметр шестерні 60 см. Буде потрібно довгий болт, зажими. Я його поробив такі зі стальної пластини під товщину профілю, цеглини та інше. Зараз я розкладу на місце, як воно має бути, і покажу, як я буду, яким способом буду їх приварювати. Приварили перші два махи. І треба слідкувати за цим зазором. Як бачите, він в мене вийшов. Сюди однакові. І так само згори. Получилося все на одній лінії. Тут розрахив вже по штангель циркулі разом з транспортером градуси. Я зараз буду приварювати слідуючих два махи. Так, прикрутив її до нашої шестерні ступицю. Виставив її по центру, так що зі всіх сторін однаково вийшло. Далі. Довгі труби ми використовуємо. Впираємося ними тут і тут. І слідкуємо, щоб кінці були на однаковій відстані. Тут є 18,5. Так само тут. Є 18,5. І тепер, коли ми беремо мах, впираємо його шестерню, і ми вже можемо слідкувати, чи він піде так, чи він піде так, чи він стане посередині. І так само з другої сторони. Тобто два махи ми виставимо ідеально. Слідуючі два. Можна буде виставляти за будівельною формулою 60-80 метр. Тобто в ту сторону йдемо 60, в ту 80, а там має на кінці бути метр. Або ще можна, та на шестерні має 72 зуби, тобто виходить 2 зуби на 10 градусів. Може використаю на ступиці шкільний транспортир, а тут буду користуватися по зубах. До того, що дійдемо. Ступиця майже готова. Виставив всі 8 махів і поприхвачував їх. Перших дві я показував, як робив далі. Потім я варю перпендикулярно. Я брав метр. Звідси сюди. І так в другу сторону. А тут орієнтувався по мітці. На рахунок точності даного методу
Ну, вийшло не зовсім точно. Бігаю в межах 1 сантиметра країв. Тут, якщо 71,5. Наступна 81,5. Наступна вже 81. Наступна 80,5. В межах 1 сантиметра бігає. От і площина. Якщо перевіряти площину, вийшло теж не зовсім точно. Беремо щуп. 1 мм. І пробуємо. Тут пролазить. Тут не пролазить. Тут не пролазить. І відповідно тут теж не пролазить. Міняємо далі. Тут не пролазить. Тут пролазить, але піднімаю. Тут менше міліметра. Тут пролазить, але теж піднімаю. Тут не пролазить. Рахую, вийшло не зовсім погано. Тепер треба буде відкручувати, обварувати. Бо тут вийшло погані шви, бо вертикально варити. Виходить не зало. Далі зачищати. Грунтувати. Ну, плюс такий. Шовним герметиком. І можна буде прикручувати лопастю. Ось так вийшло. Так, закінчив я сьогодні ступицю. Правда, затягнула та роботу до самого вечора, але роботою задоволений. Там, де ми мірили по площині щупом, що була різниця міліметр, зараз вона виросла і досягає близько сантиметра. По периметру відстань залишила собі змін, практично не тягнула. А по площині збільшилась. Не знаю, чи то сильно критично чи ні, пораджусь з користувачем YouTube Ігор, його аналогічний вітряк, зроблений по такому самому принципі. Може, що підкаже. Може, прийдеться підрізати і вигинати до половини і потім гнути. А може залишиться без змін, так як то тихохідне колесо буде, восьмилопусник. Ну, ще побачимо. І що мене ще сьогодні здивувало, якщо в прайсі на рості за 13 березня полоса 10 на 6 на 60 коштувала 440 гривень, то на сьогоднішній день коштує вже 505. Так що ціни ростуть, але нічого не вдіє. Отак виглядає. Все, дякую всім за перегляд. Підписуємось.